Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя. І сьогодні у нас такий маленький затест, перше враження, палеточку від Наташа Денона і праймеру для макіяжу Milk. Це вже такий, я думаю, відомий всім б'юті-голікам праймер, котрий називається Гідро, тобто він повинен зволожувати шкіру і має бути липким, щоб добре налипала і трималася тональна основа. Що я про це все думаю, ви дізнаєтеся в цьому відео. Ця палеточка – це Baby Gold палет, тобто є Mini Gold, а це Baby Gold. Вона була ось так гарно запакована, я вам ставлю фото, тому що я не дочекалася, я вже все тут понастувала. Тож, палеточка була в ось цій коробочці. На коробочці був такий тримач, тобто можна було повісити на ялинку, як подаруночок. Ця коробочка була так, в ось цій коробочці. Отак все виглядало. А ця коробочка була ось цій коробочці. Просто 3 упаковки для однієї палетки. Але упаковано, звісно, дуже гарно. І сама палетка виглядає такою добротною. Я її брала вже на знижках за 11 з чимось євро. Тому що я дуже багато про Наташу Денону чула. І, звісно, хочу собі також палетку. Від неї у мене ще ні одної не було. Це перше. І так як вони достатньо небюджетно коштують, я довго думала, чи воно мені потрібно, тому що тіней в мене повно, і всі просто можливі і неможливі кольори в мене є. І ось така малесенька палеточка просто ідеально підійшла для того, щоб затестити цю марку і ознайомитися з 2 формулами. Звісно, у Наташі Денона їх набагато більше. Це прості матові і такий, як масличко шимерний. І потім далі в відео я вам розкажу, чому це було помилкою купляти цю малечу. Давайте я вам покажу свотчі. Вони так на пальчик не дуже набираються. Ось такі в неї свотчі. До речі, упаковочка така, це пластик був, але він такий добротний пластик, вона не відчувається дешевою. І вся оця наліпка, шрифт, і шрифт Наташа Денона Gold палет, ось тут, вони усі такі випуклі. Тобто, я сподіваюся, що вони також не зітруться дуже швидко. Може, і навіть взагалі не зітруться. А ось ця база, котра дуже гарно сяє, я прямо в захваті від самого пакуночка. Вона приїхала ось такій білій упаковочці. Теж сяє, тут Milk і дуже гарна, просто біла, тут якась інформація, склад і тому подібне. Так мінімалістично і дуже дорого і прикольно виглядає, так прям професійно. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як я створювала цей макіяж, залишайтеся зі мною. І я бажаю вам приємного перегляду. Я вже підтонувала шкіру навколо очей і зробила брови. Тепер беру цю манюпусечку. Вона дуже гарна. Але, ось такусечку. Тут не треба багато думати, який макіяж ми сьогодні зробимо. По складочці затемнимо і сяйво на серединку ока. Поїхали! Беру ось такий пухнастий пензлик для розтушовки. Набираю ось цей світлий колір. Він трошки пилить, але мінімально. І подивимося, як колір передасться на шкіру.
Тіні дуже м'якенько і так, я не знаю, як це описати, лягають на шкіру, начебто нічого на ній нема. Начебто це така моя пігментація. Набираю ще. Мені дуже подобається, як вони лягають, як вони наносяться. Цей сам ефект такий прикольний. В них достатньо багато пігменту, але вони все ще не п'ятнять. Мені подобається. Тепер візьму такий круглий пензлик, він набитий трошки щільніше, і набираю наш самий темний колір. Так, і затемнюємо куточок. Темний колір ідеально тушується і ідеально входить в попередній колір. Ніде немає ніяких п'ятн. Можливо, камера щось покаже, але зараз у дзеркалі і тут виглядає все так м'якенько і дуже-дуже плавні всі переходи. Напам'ятаю, що тіні зараз я наношу без консилера, без бази будь-якої, просто на тональний, але цей тональний він вже засох, це Catrice HD Camouflage, тобто він максимально сухий. Можливо, це навіть трохи погіршує нанесення цих тіней, але так як це перше враження, робимо зараз так. Візьму пензлик поменше і цей же темний колір нанесу ось тут трохи у куточок, унизу. Я намагаюся максимально затемнити ось це місце, трохи сплющую пензлик. Ось так. Давайте тепер нанесемо сіяшку цю. Я їх навіть ще не сводчила, тому це перше занурення. О, вони такі м'якенькі і дуже багато набралося на пальчик. Я якось навіть трошки дух перехоплює, накрутила себе. Це ж Наташа Денона. Так, набрала на пальчик, беру люстерко і це була помилка купляти цю палетку. Знаєте чому? Тому що я тепер хочу ще й велику палетку від Наташі Денони. Ось тут зараз я розумію просто увесь хайп цих тіней. Давайте ще подивимося, як нанесеться пензликом. Я беру такий щільно набитий плоский натуральний пензлик. Набираю, набралося достатньо непогано. Я не бачу різниці. Не бачу різниці між нанесенням пальцем і пензликом. Трошки ще затемню ось тут куточок і складочку підкреслю. Ну як складочку? Фальш-складку. Тому що вона тут трохи вища, ніж моя. Тепер візьму ще один такий пухнастий пензлик.
Наберу трохи хайлайтеру і просто ось тут пройдуся під бровима, щоб трохи пом'якшити ще перехід, розташовку. Можна це робити сяючою пудрою, але мені цей хайлайтер теж дуже подобається в цій ролі. А ось цю межу ми підчистимо тональним кремом. Але на цьому ще не все. Я хочу трохи прикрасити цей макіяж, якщо, можливо, ще яскравіше його зробити. Ось таким яскравим помаранчевим неоновим кольором, звичайно, від Ламель. Знаєте, як ми це зробимо? Я чорним олівцем від Maybelline підведу водну лінію з внутрішньої сторони ока і з зовнішньої. Одразу профарбую міжвійку. А помаранчевим олівцем зроблю ось тут такий хайлайт. Хайлайт – це як блік. І ось тут трошки підведу. Беру маленький синтетичний пензлик і трохи підтушовую це все діло. Спочатку помаранчевий, а потім ось тут ще помаранчевий і чорний між собою трошки. І трохи спускаю донизу цей олівець, відтушовую. І тут на помаранчевий колір наберу трошки з цього сяючого відтінку і ось тут зроблю такий пуп. Малюю невеличку стрілочку, щоб потім наклеїти штучні вії. Це лайнер від Physicians Formula. Сказала невеличку, а потім прокинулася гіпс. І що я роблю? Малюю внутрішній куточок. Від верхнього просто веду лінію, продовжую. Профарбовую вію туш'ю. Це маленька така версія Man Eater від Tarte. Я не знаю, чи це через такий пробник, тестер, чи що, але вона мені якось, туш і туш, не дає якогось вау-ефекту. Це був подарунок в замовленню на сайті Sephora. Хоча зараз вона трошки підсохла і хоч вії трохи підкреслює, тому що перший раз це було жах. Така не дешева туш, і ефекту було просто нуль. Єдине, що тут просто величезний пензлик, щіточка. Знаєте, як колись було Avon, як же вона називала? Супершок. Avon Супершок. Ось це була така щіточка теж. Ах, годи мої годи. Яке я старе. Хто якось контактує з Avon, вони ще роблять цю туш, і чи вона все ж така гарна, крута. Тому що я пам'ятаю, колись нафарбувала нею вії, і мені не сподобалося, що були дуже довгі, дуже багато вій. Мені б зараз таку туш. Зараз зроблю друге око і повернуся разом робити шкіру. Тому що мені дуже кортить протестувати цю вже просто легендарну базу від Milk. Якщо ви про неї не чули, то, можливо, не така уж легендарна, але вона досить популярна на англомовному ютубі. Якщо ви знаєте, хто такий Хіндаш, він її колись дуже просував, і взагалі цей бренд Milk.
Ну, друге око начебто завершила. Навіть вії приклеїла. Що ж, давайте тестувати цю базу. Це повинна бути така зволожуюча база, липка. Тобто до неї буде добре налипати тональний крем навіть на суху шкіру чи на жирну шкіру. В мене шкіра жирна, як і я. Тут 45 мл і коштувало воно аж 31 євро чи 32, щось таке. Grip Primer без бла-бла-бла. Milk Hydro. Що ж. Я боюсь розчаруватися, тому що було дуже багато просто крутих відгуків, і були відгуки, що він дуже липкий. Його потрібно наносити трошки, щоб ця липкість потім не проходила скрізь тональний крем. Скільки це трошки, я в душі не грибу. Давайте одразу на обличчя. Зніму тут трохи блискітки, котрі посипалися, але посипалися вони, тому що я їх пензликом тут вазюкала. А так, дуже гарні блискітки. Вони не злітали ні з пальця, нічого, такі, як масличко. Зараз почервонію. Трошки тут освіжу обличчя. Тут написано, що наносити треба 1-2 натискання. Ну, давайте нанесемо. Так, зараз помпа ще нова. О, одне. Начебто нічим не пахне. Зараз рознюхуємо все. 2. Давайте пальчиком таки рознесемо усюди. Ні, нічим не пахне. Ну, там якийсь тоненький такий запах косметики є, але такої, як свіжа травичка, але десь дуже далеко. Я не впевнена, що хтось її почує, якщо так прям не внюхуватися в неї. Отак. Він липкий. Так. Ну. Звісно, тепер потрібно, щоб він трохи підсох. Тут щось, як завжди, весело. На пальцях він відчувається як такий гель для волосся. Він не липкий, а ось коли його розтираєш. А от на шкірі він такий він липкуватий, але прям щоб липкий, я б не сказала. Наносити буду свою улюблену стійку тональну основу Catrice HD Liquid Camouflage у відтіночку 10 Light Beige. Тому що я просто знаю, як вона вже працює. Наносити буду не на обличчя, а спочатку на руку. О, вже закінчується. Оп. І вже так пальчиком буду переносити, щоб сильно не розтирати цей праймер по обличчю, а вже безпосередньо на обличчя з праймером нанести тон і трохи вже потім вбивати і розтушовувати. Як завжди, рештки. Оп. Щоб одразу бачити результат, беру ще люстерко.
Тестувальчик з мене ніякий. Можна ж було нанести на половину обличчя праймер, а на другу нічого не наносити і порівняти. Я нанесла одразу усюди. Я ще ніколи не бачила, щоб цей тональний западав мені в пори. Але сьогодні він туди запав. І ось на носі, бачите, як чудово залип він. Зовсім не зволожуюча ця база. І, можливо, потрібно було наносити, як завжди, зволожуючий крем чи базу, а поверх, коли вже крем чи база трошки осядуться і підсохнуть на шкірі, вже наносити цю базу, тому що в мене все висохло, як Сахара. Звісно, будь-яким новим продуктом треба вчитися працювати. Тут не можна казати, що щось погане, чи мені не подобається. Треба... Моя ідеальна тушовка. Ось чому я не дуже люблю наносити тон після макіяжу. Що може статися казус. Ну, начебто врятували. А чому я сюди полізла? Тому що в мене навіть ось тут залип тон. Цікаво, цікаво. Я не знаю, чи вам бачите ось тут, що на носу відбувається. Бачите? От он якось тут прилип. І нічого поверх не наслаюється. І він не розташовується. О, я прямо ось так стерла, так? Я прям не знаю, що буде з тими, хто нанесе цей праймер на суху шкіру. Тому що вона в мене така достатньо жирна. І все одно я відчуваю сухість. Я ніколи не відчувала сухість на обличчі в такому сенсі, так? Звичайно, коли там кремом чи тонером після вмивання не помажуся, воно тягне. А тут не тягне, а просто я відчуваю, начебто на мені, знаєте, такий кілограм пудри. Я сьогодні зніму ще одне відео і подивлюся, як буде себе поводити тон. А раптом в мене не буде жирнитися нос так сильно. Комусь же потрібно шипати вуса, тому якщо ви їх бачите, нічого мені не пишіть. Я знаю. Знаєте що? Я на таку суху основу навіть боюся наносити кремові продукти. Тому сьогодні все таке по старінки, пудрами тільки. Бронзер. Це Butter Bronzer від Physicians Formula. У мене відтіночок Medium. І він не рижий, не червоний, а такий відтінок просто ідеального мого загару. На жаль, тут нема дзеркальця. Зато є такий зараз такий пензлик, як спонжик. Я його навіть... It was at this moment that he knew. He fucked up. Я не знайшла дзеркало! Я його навіть, кажу, не доставала ніколи. Тут увесь цей час було дзеркало. Але воно, не дуже тут набрали, потім нагору. Так, я наношу бронзер на нос замість скульптора. Ну, як не замість, там трошки інша техніка, просто ось так. І все, я вже така бронзова королева, начебто тільки що з відпустки. Ну,
пудра мені, напевно, сьогодні не потрібна. Нанесу трошки тут під очима, подивлюся, а нанос не буду. Щоб результат був максимально чесний. Хоча я б ніколи без пудри не носила тонально. Але... О, як же сухо. Мені хочеться так збризнути себе. Давайте ще нанесемо сяюче рум'яна Мілані від Luminoso. Наношу на зону хайлайтеру і трошки сюди на серединку завожу. І рештками тут вже знімаю по бровам. Губи підведу олівцем від Colourpop відтіночку Contour. Щось я майже заснула, коли малювала губи. Так, мене розкомарило, розслабило. Так, ось так підвела по контуру, трошки підтушувала. Тут за контур не виходила, згори трошки вийшла. Тут навіть на нижній губі трохи зменшила губу. І нанесу матову помаду від Evelyn, відтіночку Milky Chocolate. Молочний шоколад. Дуже гарний колір, тоненька вона і не сушить губи. Ну, не так сильно сушить губи, як більшість матових помад. А тепер мені потрібно швиденько зробити укладку, і я повернусь до вас на 2 слова. Та-дам! Можливо, укладочка в мене вже не свіжа, тому що я зняла ще одне відео для вас. Але тепер ми можемо поговорити про всі продукти і зробити вже висновки. Звичайно, про олівчики, туш і тому подібне говорити не буду. Ми поговоримо тільки про ці 2 одинички. Тіні від Наташі Дінони мені дуже сподобалися. Я не знаю, чи це тому, що це Наташа Дінона. І я так давно вже хотіла щось спробувати, але ви самі бачили, як все легенько лягало на шкіру, як все розташовувалося. І як це все ще тримається на шкірі. Дуже гарно блищиться золото. Мені тепер дуже хочеться велику палетку. Це була така помилка купляти ці тіні. Реально хочу тепер велику. У мене там лежить одна в віш-листі, але 70 євро за палетку зараз не хочу віддавати. Я збираю на новий телефон. Я знаю, що в принципі і цей знімає непогані відео. Я знімаю саме на телефон. В мене 11-й iPhone, не Pro, просто 11-й. Але фронтальна камера в нього дуже слабка. І задня камера в порівнянні з 13-м айфоном вже дуже відстає. Хотіла взяти 13-й, але його зараз теж дуже складно достати, його якось ніде нема, тільки беушки. І до того ж різниця в ціні зараз 100 євро між 14-м і 13-м айфоном, тому я вже буду збирати поступово на 14-й. І до того ж стоїть, що ці айфони з'являться в наявності тільки 4-го місяця, квітня, так? 4 квітня. Тому що навіть якщо б в мене були зараз гроші, я б все одно його не купила, але трохи буду заощаджувати гроші і відкладати на новий телефон, щоб контент для вас був ще гарнішої якості і навіть маленькі деталі можна було побачити. І тут я вже не відкручуся і прийдеться мені щипати вуса вчасно. Тут трошки відійшли від теми, я щось сьогодні з вами багато розмовляю, поп'ю водички. Бо вже, чесно, голос сідає.
Щодо бази. Мені треба ще з нею працювати і треба намагатися зрозуміти, скільки її наносити, як її наносити і куди її наносити, тому що, можливо, на периферії обличчя вона і не потрібна. Можливо, можна наносити тільки на середину. Але питання, чи на стику не буде залипати основа? Ще такий момент, коли тут залипло на носі, мені прийшлося прям спонжем розтирати все, щоб все лягло. І таке почуття сухості на обличчі, не стягнутості, а саме сухості, як давить, я не знаю, як це описати, було від цієї основи. Тобто вона то гідро, можливо, вона на водній основі, тому вона гідро, а не зволожуюча. Тому що я не уявляю, що буде, якщо намазати цей тональний крем на суху шкіру. Я обов'язково це протестую на моїй подружці. Таня, якщо ти мене дивишся, готуйся. Так. Але скажу вам ось що. Я знімаю, звичайно, при яскравому світлі, і від цього світла йде таке ж тепло. Тобто прям підігріває мене, і, звичайно, коли ти так багато розмовляєш, жестикулюєш і тому подібне, шкіра, вона під цим світлом під час зйомок, вона жирниться набагато швидше. Але що я вам скажу? Мені здається, що не так сильно за цей підрізок часу зажирнилася шкіра, як завжди. Я не знаю про ніс, але тональний ще не поплив. У мене зазвичай ось тут вже все пливе через годинку-дві. Знімаємо ми з вами вже 2 години. Тобто десь 1,5 години в мене нанесено тон. І от він навіть не відштамповується, тому що коли шкіра стає жирною, то можна так пальчиком взяти, і тон залишається тут, а тут шкіра. І я бачу, що я сяю менше. Тому, мені здається, він працює. Обов'язково ще в наступних відео з вами його протестуємо. Поставте, будь ласка, вподобайку на це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий класичний, звичайний макіяж, без мільйона стрілочок і тому подібного. Єдиний акцент і щось таке, як ізюмінка в цьому макіяжі, це ось цей такий помаранчевий блік. І вже цікаво виглядає. І якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться на мій канал. Це зараз дуже важливо для такої моральної підтримки і для розвитку каналу. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!